На площі Слави черкасці зібралися о 10-й. Вшанувати учасників революції сюди прийшов черкасець Олександр Канівець. У 2013 році він перебував на Майдані, потім брав участь в операції об'єднаних сил. Пригадує, як все починалося. Це коли Янукович обманув, коли дітей побили, а так, також мої діти могли там, за що побили. Наче щось внутрі збудлило. А потім оцей воздух свободи на Майдані. Знаєте, який він. Ну, такого воздуху я більше. Ну, так не знаю, якесь таке було. З квітами, аби вшанувати товаришів з Майдану, прийшов черкасець Володимир Литвин. Всі ми йшли для того, щоб змінити цю державу, і в цій державі, щоб правив закон, правила Конституції. Долучилися до заходу і студенти. Всі ці події повинні йти в історію, всі ці повинні пам'ятати, тому що люди боролися за те, щоб Україна процвітала. Нагадаємо, День гідності і свободи в Україні відзначає 21 листопада з 2014 року. Цього дня у 2004 році почалася помаранчева революція, а у 2013-му – революція гідності. Ольга Гуржій, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.